У Хмельницькому відбудеться Подільський енергетичний форум «Green Energy». Як в нашій області шукають альтернативу традиційним джерелам енергії, про це нині у темі дня, поговоримо із координатором форуму Степаном Кушніром. Добрий вечір. Доброго вечора. У прямому ефірі для вас працюють Олена Кеміняш і Оксана Фіновська, перекладає на мову жестів. Вітаємо всіх. Про енергетичні інновації, де взяти на них кошти і коли відчують ефект від їх запровадження кінцеві споживачі. Від глобального до локального будемо переходити сьогодні впродовж розмови, а почнемо із Подільського енергетичного форуму. Такий у Хмельницькому відбудеться вперше, так, Степане? Так, дійсно, можна говорити, що така подія відбудеться вперше на Хмельниччині, тому що переважно всі заходи, які були до цього в сфері енергетики, вони були спрямовані на муніципалітети, на, скажімо, ОТГ або комунальні заклади. Тому що, якщо ми подивимося статистику, скільки споживають заклади державного характеру, тобто на комунальні освітні основи, то ми жахнемося, що це дуже великі втрати для населення, тому що немає там нічого державного, є все там людей, які сплачують податки. Тому ми хочемо, щоб звернути увагу не тільки на сферу комунальну, але і відокремити її від сфери виробництва, промисловості, бізнесу. І наша цільова аудиторія – це є малий, середній бізнес в першу чергу. Тобто це ті люди, які виробляють технології. Нас таких вистачає, тому що навіть в спадок з радянських часів у нас на Хмельниччині заводи і інженери, які після того всього пройшли базар і зараз вже мають свої фірми, розробляють устаткування. І хочеться, щоб вони зрозуміли, що ринок настільки великий, і їх потенціал може вийти за рамки не тільки України, але за рамки там Європи і поширитися світом. Тобто тема нашого форуму переважно це можливості для розвитку бізнесу в цій сфері. Крім залучених підприємців, у нас будуть представники інвестиційних фондів, міжнародних організацій, які також допоможуть побачити трошки з іншого погляду, як можна вести, розвивати підприємництво в цій галузі. Тому що в нас є традиційне розуміння, що ми ні на кого не сподіваємося, але проте ми представимо ті можливості грантової допомоги, кредитної допомоги і експертної допомоги для підприємців, які дійсно, я сподіваюся, що будуть таким ковтком енергії і поштовхом вперед. От в анонсах ви заявляєте, що форум об'єднає понад сотню підприємців, пов'язаних зі сферою енергоефективності та альтернативної енергетики. От хто вони і звідки? Да, але насправді тут не треба вузько сприймати, що це тільки має бути якісь енергетики, які працюють там десь в обленерго або дотичних таких дуже вузьких профільних організаціях. Ми будемо раді бачити навіть і аграріїв, тому що ми розуміємо, що аграрний сектор в Україні, ну і зокрема на Хмельниччині, він дійсно потужний, він формує бюджет. І так чи інакше ми спостерігаємо те, що аграрії не дозаробляють. Елементарно, сировина там у вигляді соломи, да, там, або деревини якоїсь залишається як сміття, тобто не знають, що з ним робити, але ми хочемо побачити, пояснити і показати на реальних прикладах і в Хмельницькій області, зокрема. У нас буде другий день, до речі, виділений саме на такі освітні візити таких об'єктів, щоб побачили, як працює це вже. І я сподіваюся, що дійсно це дасть змогу людям приймати рішення, що варто поринути в цей ринок зеленої енергетики. Чому я так кажу, що поринути? Тому що ці ворота, скажімо, оптимальних умов, вони не вічно відкриті, тому що в нас є поняття таке, як зелений тариф. Дуже хороша річ, стимулююча така для бізнесу і для розвитку зеленої енергетики. І ми розуміємо, що є межі, коли цей зелений тариф знижується. Відповідно, рентабельність бізнесу знижується. І той, хто встигне там до 2020 року першим увійти в ці ворота, той отримує більше. Потім буде ще п'ятирічка, вже отримують менше. А потім, якби це вже буде не надто прибутково. Тому ми зараз дійсно сподіваємося, що цей форум буде першою подією у Хмельницькій області, яка дійсно збере в одному місці тих людей, які себе бачать як інвестори, можливо, бачать як працівники в цій сфері. І ми сподіваємося, що дамо всеохоплюючий погляд на те, як це працює, як це не працює, тобто практичний і ефективний досвід. Чому саме в Хмельницькому вирішили організувати такий форум? Насправді, у нас погляд на міжрегіональне співробітництво, і цей форум організовує Центр підтримки бізнесу міста Хмельницького спільно з Центром підтримки бізнесу міста
Вінниця. Це, власне, є така ініціатива в рамках фінансування від Європейського банку реконструкції і розвитку і в програми EU for Business. І це дає змогу учасникам безкоштовно прийти на цей форум, тому що ну, європейські інституції продбали про те, щоб створити максимально комфортні умови. Наш очікуваний результат від того всього – це дійсно люди не тільки приходять почути нову інформацію, вся інформація в інтернеті, можна її просто загуглити і отримати вихідні дані, а це комунікація між один одним. Тобто ми сподіваємося, що в підсумку може і вийти, скажімо, якесь таке неформальне об'єднання, будь-то подільський енергетичний кластер, скажімо. Ми покажемо про те, як такі подібні об'єднання працюють і дають ефект в плані розвитку економіки. Скажімо, у нас буде один із спікерів, це пан Ігнатів з Харкова, і він засновник Харківського енергетичного кластеру. В підсумку, зараз цього року вони запускають сонячну електростанцію на 50 МВт, це дуже велика станція. Це у нас найбільше десь на 9, так, в області? Для нашого розуміння, це в два рази більше, ніж вся сонячна енергетика Хмельницької області. Тобто, це одна станція, та? І це формат кластеру. Є також формат кооперативів, тобто, це елементарно щось схоже до сільськогосподарських кооперативів, але беремо навіть приклад того, як це працює в Тернопільській або Вінницькій області, коли аграрії, які займаються вирощуванням малини, не тільки заробляють на малині, але вони заробляють від того, що в них залишається в підсумку це бодилля таке від малини, які вони проробляють в пелети і ще й заробляють на енергії, себе забезпечують і ще продають пелети. Mm-hmm. Тобто енергетика, вона настільки всеоб'ємна, і навіть ми інколи не помічаємо тих всіх можливостей. Тому точно, якщо нас чують ті люди, які дотичні до технології, які себе вбачають і мають компетенції, ви дуже потрібні нам, тому що зібравши таку критичну масу людей в одному місці, я впевнений, що знайдуться ідеї і певні рішення до того, як вирішити ту чи іншу проблему. Проблем в регіоні дуже вистачає. Тобто, якщо ми говоримо про Хмельниччину, то у нас є такі не тільки позитивні історії, да, але й негативні, коли є шепетівка, з якої ну не зрозуміло, що буде, тому що теплопостачальна компанія заборгувала дуже багато грошей, і в підсумку зараз всі переходять масово з газу на електро. В підсумку, що ми бачимо проблему, лягають електромережі, треба міняти проводку, да, і це інша проблема. Тобто нам не обійтись без комплексного розуміння, що ми маємо зараз, яка аналітика, і куди ми маємо прийти. Тобто це має бути чіткий такий план енергетичного розвитку регіону. Поки що він локально існує в окремих містах, але проте ми маємо підняти дискурс про те, якою ми бачимо Хмельниччину. Тому що тут є і атомна станція, і коли дійде розмова про оновлення цих реакторів та блоків, то чи треба, чи не треба воно. Ми обираємо безпечну енергетику, чи ми ризикуємо і обираємо дешеву енергетику. Тобто ці всі речі треба враховувати, і ми сподіваємося, що дискусія на форумі не буде тільки про екологію і про економіку. Ми поговоримо про національну безпеку, тому що ми бачимо, що газова війна, і вона є певним впливом політичним, тобто, да, і у нас буде один із експертів, це експерт із Українського інституту майбутнього, який розкаже фахово про геополітичні процеси, тобто, щоб люди розуміли, що те, що вони роблять, це дуже важливо, і воно впливає на цілісну ситуацію не тільки в регіоні, але й в країні. І енергетична незалежність – це питання до кожного з нас. Кожен з нас, як мінімум, має заощаджувати, але і максимум виробляти енергію, тому що ми йдемо до того, що не тільки децентралізація утворюється в плані адміністративних одиниць, а децентралізація прийде до того, що кожна громада буде себе забезпечувати сама тим, що росте довкола, тим, що дає енергію. Степане, мої колеги нещодавно побували неподалік від атомної станції, про яку ви щойно згадували, у Славутів, Анатолія Казімірова. Друзі називають його партнером Хмельницької атомної. І зовсім не тому, що він спочатку був головним енергетиком міста. А чому? Давайте подивимося, дізнаємось. Понад 3 тисячі кіловат енергії виробила на тепер домашня сонячна станція підприємця зі Славути Анатолія Казімірова. 3 тисячі кіловат – це тонна вугілля, спаленого на ТЕЦ. 3 тисячі кіловат – це 3 тисячі кілограм вуглекислого газу, який викинулися в атмосферу. Пан Анатолій у минулому енергетик. Конструкцію на даху збирав разом зі своїм товаришем, монтаж зайняв 10 днів. А перед тим було 4 місяці паперової тяганини. Це треба зробити проект, це треба мати всі дозволи, це треба дуже багато чого, підвищити там потужність, договір інший. І оці всі такі маленькі нюанси, які вроді би ніхто, сказати, що палиці в колеса ставлять, я не можу, але оця вся процедура, яку треба пройти, вона досить
почасові, ну, довга. Проект обійшовся у понад 10 тисяч доларів. За розрахунками Анатолія Казімірова, вкладені гроші повернуться років за 8. Попри нешвидку окупність, нова модель споживання енергії непогано прижилася у нашому краї. Але до європейських показників далеко, як приклад наводить Німеччину, де половину потреб в електриці забезпечують за рахунок сонячних панелей. 90% їх знаходяться на дахах фізичних осіб. Якби в нас держава була державна політика, так як, наприклад, в тій ж самій Європі, що частина вартості обладнання повертається, чи, скажімо, держава бере на себе якісь витрати частково всі ці паперові бюрократичні. Для пана Анатолія встановлення сонячних батарей – це можливість відчути себе незалежним від монополістів, постачальників комунальних послуг, а ще втілення мрії. От яка в мене наступна мрія, я ще не придумав. Перед тим, як прокоментувати, я хочу нагадати, що ми транслюємося в прямому ефірі і в мережі Facebook також. І от тут уже є комплімент на вашу адресу. Ольга Мороз пише: «Молодчинка, побільше таких форумів». Дуже дякую. Коментуючи це відео, скажу, що дійсно зараз є така тенденція і приклад того, що Німеччина в цьому фаворит, такий лідер, да, ну, в Європі, то крім того, я скажу, що більшість домогосподарств, які є об'єднані в, да, там, мережу, це є кооперативи. Тобто більша частина генеруючої сонячної енергетики, вона існує в Німеччині в форматі кооперативів. Тому от це одна із тем, про які ми поговоримо, тому що в нас цей кооперативний рух тільки-тільки починається в теорії. І в нас є змога дійсно відродити в Україні це поняття, там, да, кооперації в прямому розумінні, як воно було колись на Західній Україні, коли молочні кооперативи створювалися. В принципі, коли ми об'єднуємося, ми всі виграємо. Але знайти між собою спільну мову і домовитися про спільну відповідальність – це, напевно, що є криза найбільшого для українців. От, тому на цим будемо працювати, і це є таким, ну, скажімо, основним, напевно, що меседжем до аудиторії, яку ми хочемо взяти і проговорити з нею ті теми. А чи міг би за бажання оцей чоловік зі Славути взяти участь у форумі? Я думаю, що так. Він є точно як фізична особа підприємець і надає, ну, продає в мережу цю енергію. І якщо в нього є намір продовжувати розширюватися і ділитися, можливо, досвідом, то ми будемо тільки раді. Але зауважу, що наша реєстрація, вона хоч є і безкоштовною, але має певний ліміт і кількості, і часу. Тому ми приймаємо заявки до 15 березня включно, тому що є 2 дні для того, щоб заповнити анкетку і подати її. Її можна побачити на нашому сайті, на сторінках агенції сталого розвитку, і думаю, що і на сторінках буде поділля центру. От, тому ласкаво просимо. Як повідомили в департаменті економічного розвитку облдержадміністрації, на Хмельниччині функціонує 7 сонячних електростанцій. Ми відобразили їх в інфографіці. Прошу показати інфографіку і прокоментую швиденько. Знаходяться вони в Ярмолинецькому, Старокостянтинівському, Новоушицькому, Дражнянському і Дунаєвецькому районах. У 2 останніх, до речі, найпотужніші і найновіші об'єкти, введені в експлуатацію торік. Усі вони разом за минулий рік виробили понад 18 мільйонів кіловат-годин електричної енергії. І це мізер на тлі енергетики, виробленої у традиційний спосіб. Так підсумували у відділі інфраструктури згаданого вже департаменту економічного розвитку. Як цю тенденцію можна змінити? Вона сама змінюється. І насправді ту цифру, яку ми зараз маємо на початок 2018 року, скажімо, загальна кількість в мегаватах потужності сонячної енергетики в Хмельницькій області – це 25 мегаватт. Наступного року буде вдвічі більше. Тобто тенденція, вона в прогресії розвивається. І... А дозвольте, я вас призупиню. Так. Про тенденції продовжуємо. Маємо телефонний дзвінок. Прошу. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Добрий день. Скажіть, да, доброго дня. Скажіть, будь ласка, на нашому сміттєзвалищі має бути якась установка по розробці біогазу. Це наскільки вона вже там буде, вона не буде і... Дякую вам. Якщо мова йде про Хмельницьке сміттєзвалище, то там вже є установка з дегазації. Це установка, яка вибирає той газ, який скопичився і який викликає пожежі, і він вже працює. Міська рада оголосила конкурс, і компанія, яка перемогла, вона компенсовує 13% від отримання зеленого тарифу, тобто з газу
вони роблять енергію, тобто да, там, її продають в мережу, і 13% від проданої енергії отримує міська рада, тобто мешканці Хмельницького, собі в заробіток. Тобто ми із сміття, із нічого робимо гроші. Крім того, скажу, що у нас буде хороший гість із Об'єднаних Арабських Еміратів. Це один із топових людей саме по темі сміттєзвалищ і з тим, що робити з цією проблемою. Гість дуже мотивований приїхати, побачити потенціал міста Хмельницького, тому що у нас ця проблема існує, так ми бачимо. І він буде готовий робити свої рекомендації міській раді, тобто спеціально для цього летить. Крім того, скажу, що у нас і гостей є із Польщі, із України, тобто ми всіляко будемо намагатися за короткий час, тому що ми маємо тільки один день формату діалогу з експертами, проговорити всі речі. Тому і ми також запрошуємо громади з Хмельницької, Вінницької області, щоб вони долучалися і реєструвалися, тому що це змога поговорити з інвесторами напряму, це змога отримати консультацію, яка, можливо, вирішує проблему, яка пов'язана чи то сміттям, чи то, скажімо, з великою вартістю газу, ну і з іншими проблемами. Насправді, заміщення газу, якщо ми так вже прийшли до цієї теми, є також зараз актуальним, тому що навіть скорочення на чверть, на 25% від 2014 року, саме настільки ми зекономили і в Україні, в середньому по області, воно ну, часто торкається переходу на твердопаливні котли і на паливо, да, яке росте в нас от вздовж доріг от біля нас, це дерева. І ми бачимо зараз тенденцію, що просто йде омоложення, да? Але по факту це є така вирубка дерев вздовж доріг і, на жаль, вона йде неправильно. У нас також буде експерт, і він розкаже про те, як методологічно правильно розчистити смуги, який є потенціал Хмельницької і Вінницької області в плані сировини, і він дасть дійсно фахову рекомендацію і представникам влади місцевої, як правильно цей баланс отримати, щоб ми не все повилізали, потім думали, чого у нас немає дерев, да, там, з однієї проблеми зробили іншу проблему, а щоб це було гармонійно і ну, за принципами сталого розвитку, скажімо. А маємо ще один коментар у Фейсбуці. Пані Ольга пише, наші невеликі річки, такі як Горінь, Случ, можуть бути джерелом альтернативної енергії, хоч якась від них була б користь. Крім того, скажу, що користь він від них, напевно, що буде, якщо там не буде малих ГЕС, тому що в Хмельницькій області ми є лідером. Не скажу, що це якийсь суперпоказник хороший. Економічно так, ми є лідерами по кількості малих ГЕС, їх є в Хмельницькій області 27, але ми розуміємо, що є наслідки негативні. Тобто, да? Тобто ми втручаємося в природу і, на жаль, то потім нашим дітям відчувати. І чи варто це, чи не варто, це так само дискусія відносно як і атомної енергетики. Тобто, чи ми готові ці ризики приймати. Проте, скажу одразу, що відносно малої гідроенергетики є зараз альтернативні бачення того, як це робити без втручання в природу. Тобто, да, без негативного впливу, коли ми не перегороджуємо, робимо поріг, да, а коли ми просто робимо карман, і річка рухається, просто вона заходить окремо в карман і собі генерує енергію. Тобто, рішення з'являються, і скажу більше, що енергетика – це не тільки про гроші, це про майбутнє. І кількість людей в світі, вона дуже зростає. Ми бачимо там Китай, Індія, це вже прийшло за мільярди, так? І просто ми бачимо перенаселення і, відповідно, переспоживання ресурсів. І кожен сам собі має задати питання, а яким цей світ ми залишаємо для наших дітей і наших внуків? Тобто, якщо ми будемо думати тільки одним днем про дешеву енергію, да? Там, і будемо, там, не знаю, вичерпні джерела енергії використовувати, то, на жаль, потім наші діти нас проклянуть і скажуть, що та нічого не скажуть хорошого. Тобто, тому треба думати наперед, і енергетика в цьому плані є дуже впливовим аргументом. Поясню, чому в цифрах. 72% всіх викидів СО2 в атмосферу, що впливають на зміну клімату. Ми зараз бачимо за вікном, зима не зима, весна не весна. Питання чому? Тому що кількість, да, там, СО2 в атмосферу на мільйон одиниць перевищує норму. Якщо норма – це 350 одиниць на мільйон, да, то зараз ця норма вже перевищила 400. І ми наближаємося до точки біфуркації, як кажуть, точки неповернення, коли нам буде важко повернути ті процеси природні, і для нас буде цінністю елементарна питна чиста вода, свіже повітря. Це те, що ми що пам'ятаємо в дитинстві, там як бігали в селі десь. Але зараз, навіть якщо поїдемо в те саме село, то бачимо, що там вже води немає, річки пересохли. Я по собі знаю, що там, де я ловив риби, зараз вже немає цих річок. І я так дивлюся, ну нібито ще молодий, якби, да,
І а що буде далі? Тобто, да, коли там бабусі, вони навіть не могли подумати в житті, що вони будуть мати водопровід, а не криницю, да, там водогін повністю прокладається зараз в громадах, то ми бачимо, світ рухається дуже швидко, і енергетика в цьому плані дуже важливою. Ну, якщо раніше воду можна було пити з річки, то так, зараз не з кожної криниці можна пити і не з кожного водопроводу. Але перший день форуму пройде у формі діалогів, а на другий ви маєте намір приїхатись по області. На які об'єкти навідаєтесь? Власне, ми зараз також узгоджуємо ще у остаточному форматі декілька об'єктів, але серед тих, що я хотів би анонсувати, це елементарно є в Деражні сонячна електростанція, про яку ви вже зазначили. Крім того, що вона є великою, потужною. В свій час, коли вона створювалася, вона була однією з найбільших в Західній Україні. Це був запуск на 5 мегаватт, трошки більше. То зараз вона добудовує ще таку ж саму секцію, і це буде, ну, також вже враховуватися одна із найбільших в Західній Україні вже добудованих. І ми не тільки побачимо, але буде змога отримати дійсно коментарі. Тому що от чоловік казав, коли про формат маленької станції на даху, що там 4 місяці ходив з цими паперами, а ви уявіть, що це ми множимо на там десятки тисяч разів масштабу, да? І це відповідно мільйонні інвестиції. Щоб так рахувати грубо, то 1 мегаватт коштує 1 мільйон доларів, ну до мільйона доларів. Так? Тобто 5 мегаватт – це десь інвестиція в 5 мільйонів, там 4,5 мільйона доларів, які заходять там в територію міста Деражня. І тут вже виникають питання, хтось хоче щось з цього мати. І ми поговоримо на форумі, хто чи з цього що мати, як це уникати і чи взагалі це можливо. Тому що є бар'єри. Дійсно, Україна має шалений потенціал відновлювальної енергетики. Тобто в нас є прогноз, що ми до 20-го року маємо збільшити кількість виробленої енергії з чистих джерел до рівня 11%. Зараз це всього лише 1,5%. Тобто розвивайся, не хочу, да, там, нібито здавалося б. Але сьогодні також ми маємо опубліковану аналітику від Укренерго про те, що є певні спроможності. Коли ми собі там надумали виробляти, але мережі не можуть прийняти більше, ніж. Да? І зараз ці спроможності врахували в межах, якщо ми говоримо про сонце і вітер енергію, 3000 мегаватт енергії. За умови, врахуйте, що зараз технічні умови дозволи, тобто видані вже більш ніж на 7 тисяч, тобто вже апріорі ми не зможемо досягти тієї мети, яку задекларувала влада. І виходить, що цієї мети ми можемо досягти елементарно через рік майже. Тобто в 19-му році ми вичерпуємо цей ліміт і нібито все. А далі вже будуть проблеми з тим, що робити? Можливо, буде зменшено генерація якогось іншого виду, да, там, атомної, теплової, ну, тобто з інших джерел. Побачимо. Проте, дійсно, це питання потребує комплексного такого рішення. І я хотів би, щоб кожен слухач, він перевіряв ті факти, які бачить в інтернеті, про те, що все дуже просто, все дуже ідеально. Тобто все це має певні проблеми, і форум розкриє відповіді на ці проблеми. От про потенціал відновлювальної енергетики у Швеції і в Україні нам скайпом розповів молодий чоловік з Білогір'я, Валентин Лосовський. Він нещодавно повернувся зі Швеції, де був у стадії турі, саме із запровадження реформ з енергоефективності. Давайте його послухаємо. Потенціал в Україні значно більше, ніж у Швеції, тому що Україна географічно, скажімо, в точці координат краще в неї розташування для того, щоб користуватися відновлюваною енергетикою, такою як і сонячна, такою як і гідро, такою як і вітрова. Але у Швеції вже 15 років діють різні програми, да, які реалізовані не лише у великих містах, а й в сільській місцевості. І в них, скажімо, принцип, на який вони базуються, це перш за все це майбутнє, це екологія. Сьогодні заощадність, скажімо, однієї, наприклад, сонячної панелі десь там чи однієї сонячної станції у Швеції, це всього-навсього вони прорахували десь до 6%, так? Заощадність електроенергії. А в нас в Україні, якщо ввести такі процеси, як у Швеції, це може бути і до 15%, подекуди до 18% енергозаощадження. Швеція просто перегнала нас в часі, перегнала нас в технологіях і перегнала нас в підготовці. Але в
точки зору потенціалу Україна має всі шанси бути одним із лідерів Європі в системі енергоефективності. Звичайно, нам потрібна дисципліна, якісні реформи в енергоефективності і енергоефективна культура нашого населення. Ви теж в багатьох країнах були, немало бачили, доповните? Да, ну скажу, що в нас перспектив більше, ніж в Швеції, тому що ми зараз на старті, і у нас є дотації у вигляді зеленого тарифу, який один із найбільших в світі. Тобто, і це є стимулюючим фактором розвитку інвестицій в цю сферу. Не можна порівнювати Швецію і Україну, тому що це інший клімат, інший зараз взагалі показники, і тим паче, що взагалі не можна порівнювати Україну, тому що економіка елементарна України і Заходу, Євросоюзу, вона зовсім по-інакшому. Енергоємність, таке поняття, це, скажімо, витрати на собі вартість якогось продукту. Скажімо, цей ноутбук можна зробити, що у вас в Україні втричі дорожче, ніж в Польщі, або в 5-6 разів дорожче, ніж в Німеччині. Тільки через те, що там технології більш енергоефективні. Проте нам є куди рости, і нехай це нас стимулює, тому що якщо раніше, до 2014 року, ми мали газ по іншим цінам, тобто і здебільшого вартість газу компенсував бюджет України, то зараз ці подорожчання, я в цьому бачаю і позитив, воно, принаймні, дало нам задуматись про цю галузь з усіх спектрів. І воно буде розвиватися, воно однозначно матиме продовження. Відносно України, я скажу, що не тільки є потенціал там сонця, але й великий потенціал півдня України як вітрового парку, тобто є проекти дуже великі, я б сказав би там на сотні мільйонів євро для того, щоб розвивати вітрову енергетику, тому що ми маємо вихід до моря, і хіба що в цьому ми спільні з Швецією, тому що там вітри хороші, і в нас вітри. Але в нас, крім того, що є сировина, це біоресурс. Ми не забуваємо, що все-таки Україна це аграрна країна, і я вважаю, що не то, що вважаю, а це точно буде найшвидше розвиватиметься саме галузь біоенергетики, і ми навіть бачимо на Хмельниччині, що на базі цукрового заводу в Тивогіполі збудували станцію з видобутку біогазу. І Степане, у нас залишається буквально півтори хвилинки. От усі ті проекти, які вже навіть реалізовані, фактично не позначаються на звичайних споживачах. Коли ж вони відчують ефект від запровадження альтернативної енергії? Так, дуже лаконічно. Є безліч програм, про які говорив і Валентин, і в Україні. Зокрема, і в Хмельницькому система компенсації сонячної енергетики дозволяє компенсовувати 10% вартості сонячних панелей. Так? І треба просто цікавитись в міських радах, в селищних радах про те, де брати гроші. Є створений фонд енергоефективності, який дозволяє кожному утеплити свій будинок і отримати компенсацію більше, ніж там 50% від вартості. Тобто, можливостей є багато. Шукайте і знайдете. Дякую вам, Степане. Про те, як Хмельниччина шукає альтернативу традиційним джерелам енергії. У темі дня ми говорили із координатором форуму Green Energy Степаном Кушніром. Нагадаю, відбудеться форум 22-23 березня. Участь у ньому безкоштовна для тих, хто зареєструється до 15 березня. Усім дякую за увагу і за участь. Побачимось уже невдовзі.